ніч, бо вона надто довга. У світі тихо трапилась зима. До млості довга і до схлипу ніжна дві постаті у просторі вікна. Позачасовість вихолодить ліжко, де тільки сніг в обручках і руках. І сива ніч цілує сивий вечір, розтягуючи прірву по кутках. Забули ми, що вихід – то не втеча. А двоє вже за простором вікна, за часом снігу, там, де прірва і жито, тривимірна стікає площина, народженим у світ, у світлі жити. На самом деле, она меня не любила, и мне были женаты. Ну, я, конечно, был не против, но она. И все чего-то хотелось, но так бывает. Бывает, что мы просто друзья. Это достает, это нервирует, это не знаешь, что делать. Заниматься любовью. Писать о любви, приносить к изголовью стихи и цветы. Она все порхает, лови, не лови, и уводит финансы твои мечты. Но вот она опять улыбнулась, и только тебе, наверное, и ты готов ради нее все отдать. Но хватит, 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 любовь, да это точно любовь. Ну да, конечно, любовь, но что ты в ней нашел? Любовь, я точно знаю, любовь, да у тебя жар, мне хорошо. Так, за ваше. Вот ты уже брошен, ты попал, ты пропал. Думай о хорошем и о том, как закрыть квартал. Она звонит в телефоне, мы только друзья. Звонит, щебечет. Любовь калечит, и верить ей нельзя. Но вот она опять улыбнулась, и только тебе, наверное, и ты готов ради нее все отдать. Но хватит, хватит, хватит. Любовь, я точно знаю, любовь. Да, это любовь, но что ты в ней нашел? Нет, нет, любовь, но я же знаю, любовь. Да у тебя жар, мне хорошо. Не потрібен, ну не потрібен такий він. Ну що ти поробиш, не потрібен. І ходиш, і дивишся на нього, і розумієш, не потрібен. Дружиш, хороший хлопець. Ну якщо не потрібен, ти ж нічого з собою не вдієш, правильно? А йому боляче. Ну, а якщо він просто офісний храбачок? Звідки ти родом, офісний храбачок? Кавуєш у Празі чи п'єш Єгермайстер у Відні? Везеш до Таїланду кохану, гадаєш, що вільний? А що за країна в тебе? Про це мовчок? Галіма, задрипана, ще корумпована і дика? Ти... Їздив у Дубно, у Луцьку був на турнірах, гуляв по Коростеню. Чи лише тим коритом, з якого годують робота, бар, квартира, кіно, прогулянка центром, раз на півроку один фестивальчик, ти ж бо діловий до крику. Країна пахне медами, як на мотоциклі, проїхати нею, та ти не зробиш і кроку. Ти всюди є, та в себе тебе немає. Ти з усіма ніби свій, а з тобою ж нікого. Душа твоя коровою ремигає. Скажи мені, хто ти є? Питання Бога. Ну, і ось, власне, остання розмова та непогана вечірка. Виходиш на балкон, чуєш, як доноситься музика. Якась стара платівка, напевно, грає. Щось таке з 30-х років. Коли заплакана печаль сховається в осінній вечір, я розіб'ю свою скрижаль, мій шлях до відступу і втечі. І я порину в світлий сум, де облітає лист грайливо,
де соковитий спить ковун своєю цілістю щасливий. А він підходить. Його вже все дістало. З нею бути так повинно, тільки де ж ота любов? В тому не моя провина, розбігаємося знову. В тому сенс, що треба жити на перетині шляхів. І струною голосити, і злітати на дахи. Знову плаче дощ, я голи сумні, тільки ти не дорікай мені. У дороги в небо гострий край, ти за нього не звертай. Крок за обрій – це межа, усіх бажань не ховай своє обличчя. І поглянь між двох світів на переході, інше тебе хай не обходить. І не лякає, що буде далі, бо ми розбили всі скрижалі. Коли ти є моя любов, гуляй зі мною синім містом. І хай вітри вплітають знов в твоє волосся мрій намисто. Хай ніч настане голосна, дощі сховають поцілунок. І в повні келихи вина сон підігле солодкий трунок. Він іде. Вона лишається. Він щось змінює в своєму житті. Він зважується на щось більше. Але тоді, коли все зміниться, чи буде так само він кохати? Чи її почуття зможуть змінитися? Ну, хто то знає, це ж життя. Дякую.